Це Людмила. Вона родом з Білорусі, втім більше 10 років тому одружилася та переїхала у Київ. У освіті я юрист, але закінчила курси візажу та працювала гримером, працювала, ну, багато мала опиту працювання в б'юті-індустрії, працювала в салонному бізнесі і останнім часом перед війною працювала гримером на телеканалі. Ось, і коли сталося повномасштабне вторгнення, я потеряла роботу, і ми переїхали до Луцька. Жінка розповіла, що в Луцьку їй добре, але душа проситься додому, у Київ. Через війну планувати щось тяжко, тому залишається тут і намагається бути корисною. Тож я побачила цей хаб і побачила, що пропонують різні курси розвитку. Тож я приїхала і спробувала навчатися на деяких курсах цього хабу. Однак не лише війна змушує жінок опинятися на роздоріжжі. Мені вже трошечки далеко за 45+. Але Коко Шанель вирішила навіть в цьому віці зробити щось значуще, щось якось себе реалізувати те, що було давно задумане. Схожих історій у хабі понад сотню. Сюди приходять жінки із різними долями і з різними життєвими обставинами. Хтось через війну, а хтось через те, що зневірився у собі. Основна мета хабу – це робота з жінками, які опинились в складних життєвих обставинах. Це робота з жінками, які внутрішньо перемістилися до нас. Це робота з жінками, які опинились в складних життєвих обставинах, а також жінками, які виховують діток з особливими потребами. Ми хочемо всіх жінок зробити щасливими, а коли ми зробимо жінок щасливими у нашому щасливому місті, напевно, трошечки буде і цікавіше, і прекрасніше жити. Проєкт «Вона хаб Луцьк» реалізується Фондом народонаселення ООН в Україні UNFPA, а також за співпраці з благодійними фондами «Синегрія», «Дії» та «Батерфлай». Назва організації каже про її місію, адже слово «Вона» тут розшифровують як «вільна, окрилена, незалежна, амбітна». До слова, днями клієнтки хабу за співпраці ЛНТУ отримали сертифікати про закінчення низки курсів бухгалтерського обліку, графічного дизайну, організації власного бізнесу та стартапу. Окрім цього, тут на постійній основі проводяться психологічні курси, лекції, майстер-класи та перегляди мотиваційних фільмів. Уже незабаром стартує новий набір на профілюючі курси флористики, кондитерки та пекарки. Коли до нас на хаб приходить жінка, в першу чергу її зустрічає кар'єрна радниця, яка її реєструє для подальшого супроводу, а далі у нас абсолютно безкоштовно надаються послуги психологині, це можуть бути тренінги різного спрямування, надаються послуги кар'єрної радниці безпосередньо уже у супроводі, в пошуку роботи. Якщо жінці потрібно якісь підтягнути навички щодо свого кар'єрного зростання, цим також можна зайнятися у хабі. Прийти і стати клієнткою хабу «Вона» може кожна жінка, яка шукає економічної та фінансової незалежності. Контакти та адреси організації легко знайти на її офіційній сторінці у Фейсбуці. Втім, головною мовою успіху, наголошують у хабі, є власна готовність жінки стати господиною свого життя і йти до успіху.